Так, на Миколаївському цвинтарі, на бічній від центральної справа алеї, фактично в самому кінці, є ось такий пам'ятник. Відома тернопільська історія про трагедію, по суті вбивство, датується 1967 роком, 16-м, який у нас місяць сьомий. Згадайте, будь ласка, те, що ви пригадуєте, бо говорять різно про цю історію. Що тоді трапилося в Тернополі? Я пам'ятаю дуже добре цей випадок. Більше того, старшу з цих дівчаток я знав особисто. Вона займалася гімнастикою. Здається, була кандидат майстри спорту по гімнастиці вона. То було три сестри. Жили вони на дружбі. Якщо не помиляюсь, не зовсім на дружбі, а сюди ближче, на цих от схилах, що до Яру, що між Загребелем і Галягугою. Тобто, то вулиця Чумацька, по-моєму, зветься. Десь в межах Галичини. Так, в межах десь в тому кутку вони жили. От. Ну і я тоді, 67-й рік, то я вчився в інституті вже. 671-506, це мій номер, точно 67-й рік. А це який сьомий місяць? Значить, це ще був у Тернополі, бо 671, сьомий місяць, це, значить, я ще був у Тернополі. Бо я в вересні поступив, так, то липень місяць. Значить, то було, ще я був у Тернополі, то, верніше, як був, я тоді якраз, видно, здавав іспити у Львові, коли це сталося. А ця дівчинка, то кажу, вона займалася гімнастикою, а в зв'язку з тим, що я займався гімнастикою, то я її трошки знав. Я не був таких близьких відносинах, але трошки її знав. Вона була перспективна як гімнастка. Ну, глянь, якого вона руку, то ми побачимо старша. Ну, он бач, 50-й рік, то приблизно мого віку вона. Я 48-му, вона 50-го року була. То розказували такі страсті. Що вроді би то батько пиячив, і батько прийшов і зарубав сокирою тих дівчаток. Причому почав з старшої, а потім вбив молодшу. І сам втопився коло нашого водоспаду, тобто коло мосту, там сам втопився, коло маяка, в озері втопився. Ну, пустили чутку, що вбита, і на пам'ятнику написано, що вбита батьком. Люди говорили ще інакше. Говорили, що мати дуже гуляла, не дивлячись на те, що батько її там умоляв, просив, і що мати для того, щоб звільнитися, то когось із своїх коханців запросила, і вони повбивали і дітей, і втопили батька. Яка з них правда, яка історія, я гарантувати не можу. Але той випадок, ясно, що Тернопіль зустрів дуже. Це було дуже резонансно. Так, дуже резонансно було. Троє дітей зразу загинуло. Знову ж таки, невідомо. Написано, що батько, бачиш? Там було. Так. Там батько. Як воно насправді було, то вгадати неможливо. Де ділася та мати після цього? Чи вони виїхали, чи хату продали, чи не продали? Я не можу сказати, не знаю.